Іспит із мови жестів склали харківські патрульні. Навчали поліціянтів у рамках міського соціального проекту «Почуй мене». За педагогів були носії цієї мови. Марія Малевська з'ясовувала, що виявилось найскладнішим і як звучить пісня мовою жестів. Євген та Ірина виїжджають на іспит. Він за півгодини. Майже 3 місяці занять позаду. Після нічних змін – 3 рази на тиждень. Вони вивчали мову жестів. У мене особисто був визов, там, де слабослышащі люди, це була сімейна ссора. Вони там почали бити посуду. Ну, кричать вони не кричали, вони били посуду в основному, тобто там мебель як-то, да, вони шуміли. Тоді Женя викрутився за допомогою паперу та ручки, та це було дуже довго, і якби це була не просто суперечка, а ситуація була критичною, коли важить кожна секунда, мова жестів дуже допомогла б. Причому визвати вони попросили сусідку. І Євген, і Ірина за час навчання встигли вивчити кілька сотень слів. Набір специфічний, окрім базових розмовних, юридичні терміни. Проте найважчі не вони. Предлоги. Ну, для мене, да, це предлоги. Для всіх, наверное. Да, или чтобы, как, вот это. А їх много. Службовий Prius лишається біля будівлі міськради. Іспит відбуватиметься саме тут. У комісії заступниця мера та члени виконкому. За екзаменаторів – носії мови. Якось пані Леся, вона викладачка зі спеціалізованої школи-інтернату. Сталкивалась с полицией в случае задержания неслышащего человека. И была проблема коммуникации, общаться было невозможно. В Харькове малое количество переводчиков. Ірина хоче складати іспит першою, мовляв, аби менше нервувати. Повторює цифри та терміни. А як ви виясните, хто виноват в ДТП? ДТП? Ну, поначалу, значально успокоїмо. В будь-якому випадку, людина попадає в ДТП, переживає якийсь стрес. А чоловік з нарушенням слуху, коли розуміє, що він не може виразити свою мислі, я думаю, тим більше. Патрульна розповідає екзаменаторам про себе, свого 12-річного сина, успішно називає всі терміни. І ось найскладніше завдання – зрозуміти, що сталося. Украли мобільний телефон, із сумочки витащили. Що мені? Что мне делать, куда мне обращаться? Я вам помогу. Її напарник Женя жестами розповідає, що він хореограф та музикант, а ще полюбляє їздити на мотоциклі. Показує смерть, вбивство, корупцію. На слові «в'язниця» затинається. У мене вдома вибивший муж. Ми можемо пойти в місті. К вам домой. Екзаменатори дякують патрульним так само мовою жестів. Іспит склали всі поліціянти. Усі ж 8 разом виконують їм. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна СТБ».